Доброго ранку. Сьогодні четвер, 10 січня і 7:30 на годиннику. В ефірі перший випуск ранкових новин на телеканалі UA Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. У Деснянському районному суді Чернігова сьогодні продовжать розгляд справи про викрадення бюстів Пушкіна та Коцюбинського. На лаві підсудних троє чоловіків, підозрюваних у викраденні погруддя Пушкіна. Один із них також підозрюється у викраденні бронзового погруддя Михайла Коцюбинського на Болдиних горах. Нагадаємо, бюст українського письменника з його могили викрили в ніч на 18 грудня 2017 року, Пушкіна – 31 грудня. Кримінальні провадження відкрили за різними статтями – про наругу над могилою за погруддя Коцюбинського та крадіжку за бюст Пушкіна. Знайшли бюсти 3 січня 2018-го у схованці в лісопарку Кордівка. 1 лютого поліція затримала підозрюваних, двох взяли під варту, одного лишили під домашнім арештом. У червні справи скерували до суду. Подробиці судового розгляду слухайте у наступних випусках новин. Третьою негативною та четвертою позитивною груп крові не вистачає в обласній станції переливання крові. Їх запаси на Чернігівщині мінімальні. Про це UA Чернігів сказав головний лікар станції Павло Герасименко. Пов'язане це, за його словами, із новорічними та різдвяними святами. Подробиці далі у сюжеті. У цьому приміщенні на станції переливання крові зберігаються всі її запаси для області. Це заморожена плазма, яка зберігається при температурі мінус 30 градусів за Цельсієм. Вона виглядає таким чином. І такого компоненту крові у нас в області достатньо. Це всі запаси, які по четвертій групі є в області на даний момент. Тому, навіть незважаючи на те, що і потреба в них є відповідно у відсотках, бо пацієнтів четвертої групи менше, ніж інших, але коли в області з'являється один, два, три пацієнта, які потребують гемокомпонентної терапії такої групи, то вона автоматично стає дефіцитною. 31-річний Віталій Струков здає кров четвертої групи позитивного резус-фактору крові. Її не вистачає. Чоловік донором став четверте. Може, кому-то я цим чим допомогу. Ну, були ситуації. У мене жінка, коли рожала, треба було кров здавати. І коли отець болів, теж треба було здавати. От з цього все почалося. 19-річний чернігівець Микола Родинок здав кров вперше. Раніше донорами були його батьки. Вирішив здати і він. Появилось желання їй допомогти. Просто вирішив спробувати. Стало цікаво, як це. Після тривалих свят область відчуває дефіцит донорської крові, тому що люди зайняті святкуванням, перебувають у від'їздах і не перебувають на роботі. Тому ми, на жаль, не можемо заготовити достатню кількість донорської крові для забезпечення потреб населення. Донором крові може бути повнолітній громадянин України, який має реєстрацію в Україні. Він не повинен мати відхилень у здоров'ї, анамнезі не повинно бути інфекції, які передаються через кров, не повинно бути порушень діяльності серцево-судинної дихальної системи без суттєвих травм. Дізнатися, яких груп крові не вистачає в області, можна на сайті станції переливання. Стати донором і здати кров можна у Чернігівській станції переливання крові та районному відділенні у Корюківці. Дар'я Янушкевич, Євген. Євгеній Довбня, новини на UA Чернігів. 38 зимових пейзажів на виставці картини Віктора Кудіна під назвою «Зимова казка». Її відкрили вчора у Чернівському колегіумі. Віктор Кудін – заслужений архітектор України, художник, карикатурист та фотограф. Його роботи виставляють більше ніж у 40 країнах світу. Ольга Двойнос розкаже далі. Це перша виставка картин Віктора Кудіна у Чернігові. Більшість із цих робіт написані на Чернігівщині. Художник має будинок у Козелецькому районі. Каже, зображувати на полотні любить зимові пейзажі. Влітку страшно братися за ці кольори, які тебе лізуть і видирають очі, ну, як для мене. Да? А зимою це просто благодать, це просто така гармонія, як і все єдина. Коли ще в сніг йде, і все просто в гармонії. Для мене це зима гармонія. Також на виставці представлені роботи, виконані китайською тушшю. Завжди мене цікавила китайська туш. Вона чому цікавила? Цікавила китайські художники, японські художники. І ця графічність, в першу чергу, це така просто графіка. І мені цікаво було полотно зв'язати цим з китайською тушшю.
Ну, така виникла така ідея. Виставка робіт Віктора Кудіна триватиме протягом місяця. Ольга Двойнос, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. Десна виходить з відпустки. Сьогодні о 2-й годині дня на стадіоні Гагаріна у Чернігові гравці футбольної команди проведуть перше тренування після місяця відпустки. Після цього футболісти пройдуть медогляд. 16 січня вони полетять до Туреччини на тренувальний збір. Про це розповів пресаташе футбольного клубу Олександр Шевченко. Наша знімальна група побуває на тренуваннях. Деталі дивіться у вечірніх випусках новин. А поки це всі новини, наступний інформаційний випуск дивіться в ефірі за півгодини. Бадьорого вам початку дня!